Всім привіт, друзі! Та я на каналі. Огляд саджанців після того, як була зроблена обробка, а також максимальний був полив, коли була ось така картина, що ось такі підсихали листочки. У нас і причина це і бактеріальне, друга причина, що це є недолив і підсихання. Одним словом, зробив обробку, видно, що по листу ось такий білий наліт є тазером. Плюс мегафол, антистресовий препарат. Якщо видно, листочки зупинили якби, процес скручування і підгорання, і з'явилися нові прирости. Це є на двогріжці. І на великих саджанцях зараз такої картини не наблюдаю. І на деяких сортах вже почала достигати ягода. Це є сорт Дюк. Далі Река. Ось яка ягода, спартанчик, спартан, ось так виглядає, це у нас є дароу, теж крупна ягода, тут не дуже хороші прирости, але зато є сигнальна ягода, прирости дуже слабонькі, але знизу вже починають відбувати нові прирости. Далі. Ще дароу. Ось дивіться, який сорт мені на самі більше подобається. Це Чендлер. Дивіться, ягода ще почала лише достигати. Ну, а ягода вже має який крупний розмір, при тому, що вона вирощується лише в 10-літровому горщику. Полови нові прирости. І далі. Чендлер, і ось Чендлер. Найкрупніша ягода. Це, не перепрошую, Нельсон. Чендлер. Тут Нельсон. 4 саджанці Нельсона. Але на двох лише є ягода. Далі Blue Gold. Ось. Це Blue Gold. Найбільше постраждав Нортланд. Ось такі листочки. Деякі погони були обрізані. Нортланд. Ягода дуже дрібна. Тому що пане перезагрузив сильно врожаєм. Мало приросту і не витягує. Бачите? На Нортланді так само ще є. Ось такі підгорівші листочки. Постраждав він не самі більше. Цей перший, можливо, і повністю пропав, але хоча бачу, що прирости пішли, якщо залишу так. Ось цей основний був видалений. Два. Далі Blue Crop. Ось так на даний момент. Далі Торо. Дуже плачевна ситуація, але ягодку буде мати. Основне оцей приріз залишимо, а потім ці всі повидаляємо. Хочу попробувати ягоду. Ось Торо. І ще спартан. Ось ця ягода. Ось так. А була ось така картина. Це, кажу, причина бактеріальна щось. Якась хвороба.
Або, скоріше всього, що це був підгорання через те, що температура була тиждень часу поза 30 такого плану. Тор всередині вологий, щодня поливається, але така картина. І дивіться, однорічка, яка йде зараз як дворічка, прирісти. Майже кожен дали новий приріст. Ось ці всі світлі листочки, це все новий приріст. Після обробки. Також деякі мають вже ягоду. Це Blue Gold, це Спартан, це Патріот, там далі Blue Crop та Дюк. Навіть однорічка і то вже з ягодою. Ось така картина. Підгорає листочки. Так що полив і плюс обробка дала свій результат. Ось так. Бригада Блю. Ні, це Дюк. Ось Бригада Блю. Це Дюк. Це в нас Бригада Блю. Ось Бригада. Тоже. Бонус. Blue Gold. І також саджанці Pink Lemonade та Dennis Blue. Вони найкраще себе почувають. З ягода Денніса. Хороші прирости. Ось така картина полухині. Дякую всім за увагу. До зустрічі.